ж, Боже мій, Ти єдиний і рідний Господи мій, і предки мої вільні і славні молилися Тобі. З ім'ям Твоїм відійшли вони у царство вічності Твоєї. І я молюся Тобі, єдиний і рідний Господи мій, і чують молитву мою предки мої, і радіють душі їхні, і з ім'ям Твоїм ідуть майбутні нащадки мої, даж Боже мій. Слава даж Богові! У цій звичайній квартирі на Троєщині живе сім'я сповідників рідної української національної віри, нової релігії, що визнає пророком Лева Селенка, а святим письмом його книгу, котра називається «Мага Віра». На початку 90-х років, коли це відродження було християнства, я купляв книги якісь православні, щось там читав уперто, шукав там щось, ходив в церкви, щось там хотів відчути щось. Але воно мені не йшло на душу. І я десь прочитав про Рунвіру. І почав її шукати, прийшов на Майдан і там запитав, чи є така громада. Мені показали, що є така громада Рунвіри, я до неї прийшов. Ну, таким чином я зрозумів, що це своє, і от уже майже 12 років, як я вже освячений в Рунвіру і намагаюся жити за законами Рунвіри і допомагаю прийти до даж Бога інших українців. Ми не можемо любити своїх ворогів і на кривду нанесену нам мають відповідати відповідно. Те, що ми маємо любити свою землю найперше. Для нас є землею святою, є земля України, святе місто – це Київ і свята ріка – це Дніпро. Саме завдяки Рунвірі Яромисл познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Я не знала, що це таке. Для мене що це таке було страшне, щось таке незрозуміле. І коли я познайомилася з своїм чоловіком, він подарував Магавіру. Ось я її прочитала і тоді вже почала зрозуміла, що треба наблизитися до цих людей, до цієї громади, прийти, тому що це те, що я шукала. Тут більше поваги більше до жінки. Це відчувається. Тому що навіть жінка, яка народила дитину, жінка, яка з дітьми, взагалі, це взагалі мати, це свята вважається. На даний момент рунвісти змушені проводити свої священні години самопізнання на другому поверсі будівлі одного зі столичних заводів. Міська рада відмовила їм у наданні землі під будівництво святині в Києві. Яромисл Іващенко щонеділі приходить сюди на богослужіння. Починається воно з гімну України. Далі рунтата, священники Рунвіри, проводять обряд за здоров'я. Слава Божому! Свячуються на щастя, на здоров'я, на славу Божому! Свячуються на щастя, на здоров'я, на славу Божому! На щастя, на здоров'я, на славу Божому! Того дня, 1 червня, рунвісти святкували ще й кличальну неділю. Свячуються в ім'я Рунвіри, в ім'я даж Бога, в ім'я сповідників Рунвіри, освячується рослина українська. Після цього виголошується проповідь, під час якої рунтато читає уривки зі святого письма рунвістів Магавіри, прив'язуючи їх до нагальних проблем українського суспільства. В кінці священної години самопізнання віруючі згадують своїх предків і ставлять поминальні свічки. І ми молимося тобі, єдиний Господи наш, і чують молитву нашу предки рідні, і радіють душі їхні. І з цією молитвою ідуть у майбутнє потомки наші, даж Боже наш. Згадаймо предків наших. Thank you.
В рунвірі є тіння цілісне, яке показує місце нашого народу в минулому, сучасному і майбутньому. Сповіщене розуміння народу, яке визвеличує українців, показує шлях перемог і проаналізовано причини невдач, які були в історії України. Рунвіра створена в 1964 році в діаспорній Україні, а конкретно в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, першою громадою, головою цієї громади був Лев Силенко. І далі рунвіра розвивалася за океаном, і було створені громади і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в Англії, і в Німеччині, і в Австралії. І всі ці громади зареєстровані в уряди відповідних країн з настанням часу незалежності, але ще і до настання цього часу перші примірники книги, головної книги Силенка Магавіри, потрапили в Україну і почалось їхнє поширення тут. Це настання 1992 року ентузіастами, сповідниками рунвіри в Україні була зареєстрована в уряді України конфесія, перша громада і конфесія, яка називається «Об'єднання синів і дочок України». Зараз в Україні, за офіційними даними Комітету справ релігії, уряду України налічується біля 5 000 сповідників рунвіри, які гуртуються в біля 85 громад по всім областям України. Незважаючи на це, в усій країні рунвісти мають лише один храм. Щоб дістатися до нього з Києва, вони винаймають автобус і долають декілька сотень кілометрів на південь України. Ось таку святиню збудували сповідники рідної української національної віри в селі Богоявленське Олександрійського району Кіровоградської області. Вона стоїть точно на місці хати, в якій народився пророк рунвіри Лев Силенко. Ми розуміємо, що по цій землі ходив пророк, котрий відродив віру в українське розуміння Бога. Він ходив по цій землі маленьким, він звідси пішов у великий світ. І ми сюди приїжджаємо з духовним піднесенням. Ми приїхали сюди в місті зі Славоміром Савченком з Києва, оформили всі папери і придбали цю хату. Постало питання, що ж тут далі має бути. Вирішили, що будемо будувати святиню. Я зробив проєкт святині і звернувся до всіх громад Рунвіри про допомогу. Були зібрані кошти і почали будуватися. Залили фундамент, а хата залишалась посередині, а навколо хати почали будувати святиню. Мешкали в хаті, готували їжу, ми продовжували активно будувати, приїздили. З усіх міст України повідники Рунвіри допомагали нам будувати. І так ми через 3 роки завершили будівництво святині Різдва Лева Силенка.